Важкий період? Напруга? Стрес? Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс допомагає зняти тривожність, напругу і на фізіологічному рівні сприяє захисту нервової системи від стресу. Гліцисед Макс. Скинь стрес та святкуй. Заощаджуйте на комуналці понад 50%. Приєднуйтеся до програми «Енергодім». Модернізуйте свій будинок зовні та зсередини і поверніть до 70% витрат на енергоефективні заходи. «Енергодім». Комфорт та економія у ваш дім. Подвійна сила терафлю екстра з парацетамолом допоможе подолати симптоми грипу та застуди. Терафлю – сила в твоїх руках. Samsung QLED 8K. Телевізор, який покращує зображення до вражаючого 8K. Безмежна насолода від перегляду контенту. QLED 8K. Телевізор, який змінює все. Samsung. Мамо, а чому ти приймаєш Вітром Плюс? Бо я піклуюсь про себе. Ось дивись, це здоровий організм. Але іноді зовнішні фактори руйнують ідеальну картину. На допомогу приходить Вітром Плюс. Поєднання вітамінів та мінералів для підтримки імунітету. Піклуйся про себе. Обирай Вітром Плюс. Вітром. Вітаміни, яким я довіряю. Біліші зуби. За 10 днів? За тиждень? Ні, прямо зараз. Нова паста Signal White Now із сапфірово-синім пігментом без абразивів відбілює зуби на кілька тонів. Клінічно доведено – втричі біліші зуби миттєво. Нова зубна паста White Now від Signal – відбілювальний бренд номер один у Франції. Дарсіл – лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дарниці є Дарсіл для відновлення печінки. Якщо ви помічаєте кров, коли чистите зуби, можливо, у вас проблеми з яснами. І поки не стало пізно, час діяти. Неприємний запах, опущення ясен і в результаті втрата зубів. Час діяти, поки не пізно, із Парадонтакс. Залиште кровоточивість ясен у минулому. Парадонтакс. Створений на основі природних амінокислот гепатопротектор глутаргін допомагає швидко очистити та відновити печінку. Глутаргін – здоров'я печінки. 100% не тільки дітям. Знижка під вушко для кожної подушки. Знижка під вушко у Фокстроті свято пушка. У Фокстроті кожен має знижки на Миколая. Знайди своє на Foxtrot.ua. Більше ніж 57% українців літнього віку страждають від болю в суглобах. Саме для таких людей ми розробили Voltaren Forte. Він містить подвійну концентрацію діючої речовини і допомагає полегшити навіть сильний біль аж до 12 годин. Voltaren Forte – лікування сильного болю в суглобах. DeLonghi Primadonna Soul – єдина кавомашина з технологією Bean Adapt. Створена, щоб розкрити найтонші відтінки смаку кави та привнести досконалість у кожен кавовий напій. Відкрий для себе нову Primadonna Soul. Турбує геморой? Детрилекс 1000 міліграмів вже з другого дня прийому зменшує симптоми. Застосовуйте одночасно з Детраклін. Не комплексуйте, лікуйте геморой комплексно. Тульчинка. Незрівнянний аромат для... А що це так пахне? Коли страви до смаку, справа в тульчинці. Тульчинка. Such a wonderful day, the best day of my life. All my happy dreams are coming true, dear, and I'm smiling the whole day through. Тусити вдома – це новий тренд? Стань за пультом, танцюй під біти або просто грай з бро. Головне – ідеальний рецепт домашньої тусовки. Салати. Салати. Ще більше салатів. Салат Бар. У будні о 13:30 на К2. Новий рік на поріг. Економити не гріх.
Подаруночки топчик, цінний горобчик. Ром-пом-пом. Коли за справу береться той, хто справді вміє, ти відчуваєш, для тебе роблять неймовірне.